У Києві безплатно навчають самооборони. Щонеділі спортсмени та бійці АТО проводять уроки захисту від злодіїв та на практиці демонструють, як вберегти своє життя від небезпеки. Вчився захищатись і наш кореспондент Даніїл Снісар. Збройні напади, вибухи та стрілянина – все це боєць Нацгвардії Мирослав знає не щоток. Адже рік він провів у зоні АТО. Каже, найгірше, коли від таких атак потерпають мирні жителі. На фронті найбільше страждає це саме цивільне населення. Воно беззахисне, воно не має ніяких прав, і воно, не вміючись поводити себе на війні, просто гине. Ми вчимо цивільне населення елементарним навичкам. Своїм досвідом із самооборони українські військові діляться з усіма охочими. Допомагають їм у цьому спортсмени бойових мистецтв. Викладачі вчать людей, як правильно поводитись у ситуаціях, коли є загроза життю. Приміром, під час обстрілу або теракту. Навыки специальные по защите от угроз, рассматриваем угрозы при террористическом акте, подводящие упражнения рассматриваем, изучаем их, разбираем и нарабатываем. Владислав прийшов на майстер-клас за порадою друга. Хлопець каже, знає, як діяти під час вибуху. Найкращий спосіб врятуватися – впасти на підлогу. Але зробити це треба правильно. Ви просто розводимо ноги. Падаємо. Це допоможе не зламати вам руки або... Буде, по крайній мірі, не дуже больно. Інструктори розповідають, найбільший ворог – це паніка. Тоді людина перестає контролювати свої емоції та не в змозі об'єктивно оцінити ситуацію. Людмила навчається боротися передусім зі страхом, адже це одне з трьох основних правил безпеки. Без паніки, швидко реагувати, звертати увагу, найголовніше – це на деталі. Тобто, де що відбувається, щоб не полізти туди, куди не треба. Стати учасником щотижневих майстер-класів може кожен. Для цього необхідно долучитися до спільноти самозахисту у Фейсбуці. Даніїл Снісар, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.